Мої вітання телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. Сьогодні для вас у студії працює я, ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні вкотре у цій студії ми говоримо про проблеми безпритульних тварин нашого міста, про те, коли ж вони будуть мати свою домівку. Для наших телеглядачів хочу зробити маленький екскурс. Оскільки ми вже втретє зібрались у цій студії обговорювати цю тему, я нагадаю, що перший раз ми говорили про те, якою нагальною потребою є все ж таки виділення ділянки для притулку. А у другому ефірі ми теж говорили про це, оскільки це була вже болюча, гостра, нагальна потреба. І сьогодні у цій студії нарешті вперше за цей час зібрались усі сторони діалогу, який мав би скластися. Що ж змінилось за цей час? Ну, по-перше, під будівництво притулку виділили земельну ділянку на вулиці Заводській у мікрорайоні Раково. І, по-друге, з бюджету планують виділити кошти, аби належним чином облаштувати цей заклад. Опікуватись ним буде нове комунальне підприємство «Надія». Отож, чи всі проблеми вирішені і чи все так просто у цій темі, давайте дізнаємося сьогодні. І я вам представляю наших гостей. У нас сьогодні у студії пані Марина Бублієнко, працівник притулку для тварин «Добро». Доброго дня, пані Марина. Людмила Давидюк, голова громадської організації по захисту тварин «СОС». Доброго дня. Владислав Кривенчук, директор комунального підприємства «Спецкомунтранс». Доброго дня. Та Віталій Гурський, заступник начальника управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради. Доброго дня. Рада вас всіх тут вітати. Я маю надію, що в нас діалог буде конструктивний. І хотіла би нашим чарівним сьогодні жінкам надати перше слово. Яка ситуація на зараз? Які в нас вже є перемоги і яка робота триває зараз? Яка ситуація на сьогодні? Наша громадська організація дуже пильно дивиться за роботою міської влади, тому що ми хочемо сказати, що ми розраховували на іншу роботу, більш перспективною, більш такою, ну, можна сказати, дружньою, але так не виходить. Слава Богу, перший крок є, дана земля, вже є кадастровий номер. Виділяються гроші з бюджету для того, щоб зробити проєктну документацію. І ми хочемо наполягати на тому, нам Сімчишин обіцяв, що будівництво почнеться в цьому році. Ми навіть записали це його слова на камеру, де він обіцяє, що дійсно десь в вересні почнеться будівництво притулку в цьому році. І ми хочемо сказати, що це перший, звісно, крок і дуже гарний крок, що все-таки щось позитивне рішається, але все дуже такими, ну, тяжкими такими методами, тяжко нам говорити, тяжко нам домовлятися. І тому ми будемо наполягати на тому, щоб будівництво цього притулку почалося вже в цьому році. Може, там прийдеться трошки переглянути бюджет, може, там прийдеться трошки грошей дати, але ми будемо наполягати на тому, щоб дійсно почалася ця будівля в цьому році, тому що це буде для нас якось, ну, більш позитивно і спокійно, що дійсно які ж робляться кроки для того, щоб наші тварини мали окреме місце, щоб люди мали свою територію, тварини мали свою територію і всім було спокійно в цьому місті, нарешті за 10 років. Дякую, пані Людмила. Скажіть, що, будь ласка, де зараз знаходяться тварини? Тварини зараз знаходяться там, де були. Вона знаходиться на території Дубова. Ми теж людей просили, щоб вони підтримали нас для того, щоб почати будівництво в цьому році, тому що вони дуже хочуть, як то кажуть, спекатися вже цього притулку, стерилізатора, тому що там є дома, домівки, розширяється цей масив, вони гавкають, вони заважають. Тому, звісно, що вони стараються, щоб ці собачки швидше переїхали в притулок новий. От. І на даний час, от як є, це вважається не притулок, це вважається стерилізатор. І ці тварини зараз там знаходяться. Там, звісно, кількість дуже велика, там не має бути такої кількості, але в нас немає іншого виходу. Бо є такі ситуації в місті, що просто-напросто тварина має бути в тому притулку, і отак от потихеньку ми з цього місця то патрульна поліція привезла, то когось покусали, то тварина має якусь поведінку неадекватну. Тому ми винуждені цих тварин, як то кажуть, вести той притулок, стерилізатор, і вони там знаходяться і чекають того часу, коли буде нормальна якісь, як то кажуть, якась територія, де можна буде, де вони будуть жити. Дякую. Пані Марино, а ви як охарактеризуєте ту ситуацію, яка зараз?
Ну, у нас сейчас самое главное вот эта обеспокоенность в том, что мы сейчас все уволены, вот как работники, потому что створивается вот эта новая КПНДИ, и у нас вот очень большое беспокойство, чтобы нас всех потом взяли на работу, потому что волонтеры там обязательно должны работать. У нас колоссальный опыт, мы десятилетиями занимаемся этими животными, у нас просто уже... Мы узнаем, как лечить, как ловить, как привести и все. И вот мы надеемся, что товарищ Семчишин сдержит свое слово. Он говорил, когда переходили мы на спецкоммунтранс, что наши работники обязательно там будут работать. А и сколько работников там працюють? Официально, как вот именно с собаками, двое. А взагалі волонтерів, скільки людей приймає участь у тому, щоб там все це? Ну, я вам так точно не скажу. Ну, много приходят, помогают. Помогает много. Дякую, пані Марино. А тепер на цю сторону адресую свої питання. А отож, панове, розкажіть, як зараз тривають роботи, що робиться для того, аби скоріше безхатьки нашого міста знайшли нове житло своє? Ну, робота йде планомірно. Наші чарівні жінки, вони так по природі, напевно, створені, що хочуть сьогодні на сьогодні, але такої оперативної переселення і створення підприємства і влаштування нового притулку просто нереально. Ми пройшли вже дві сесії. На першій сесії це була в основі перша сесія, яка, значить, виділила земельну ділянку і затвердили проект щодо розробки землеустрою. І от на 12 липня на сесії затвердили проектно-кошторисну документацію на цю земельну ділянку і присвоїли кадастрові номера. Також на сесії розглянули питання щодо подальшого фінансування. От, як Наташа розказує про те, що робота йде планомірно. Створене комунальне підприємство «Надія», яке безпосередньо буде займатися безпритульними тваринами, не тільки собаками, але й кішками. От, тому люди, які працюють сьогодні на притулку, попереджені про те, що ми цей вид діяльності при спецкомунтрансі плануємо якби, ну, ліквідувати, а повністю всі функції передати новоствореному комунальному підприємству «Надія». Для того, щоб воно зафункціонувало, необхідно, безперечно, що створити базу, створити умови і створити належне і для цього необхідне фінансування. І ось те, що я говорив, 12 липня відбулася сесія, виділені кошти. Ми вже до цього часу в нас якби комунальне підприємство «Надія» є, ну, статут. Ми зараз на стадії його реєстрації, на стадії підготовки всіх необхідних реєстраційних документів для переводу людей в новостворене комунальне підприємство «Надія». Тобто ці люди, які працюють сьогодні, чи вони їх будуть звільняти людям, і приймати? Всі люди, які працюють при спецкомунтрансі на притулку «Добро», будуть запропоновані перейти на роботу в комунальне підприємство «Надія». Людей без роботи ніхто не збирається залишати, тому що воно, якби, є певні якісь протиріччя в стосунках між волонтерами та нашими комунальними працівниками, але ці протиріччя вони з часом знімаються, тому що було багато претензій, от дівчата це бачать, вони не хочуть це визнавати, але є той факт про те, що там не стерилізатор, а там на сьогоднішній день повноцінний притулок, але просто те місце, де він знаходиться, воно не може бути пристосоване, тому що там перспектива розвитку житлового масиву. І має бути нова земельна ділянка, яка має бути рівно віддалена не менше, ніж 300 метрів від житлової забудови. Таку ділянку десь площею 2 гектара, тому що менше, ніж 2 гектара, вона не може бути і за те, що ми плануємо перспективу розвитку. Якщо ми сьогодні маємо, йде мова про те, що в нас на притулку 100 там тварин, в межах 110, 90, то перша черга проєктованого якби притулку, ми розчитуємо, що воно має бути не менше, ніж на 400 тварин. І перспектива розвитку на більшу кількість. Не виключено про те, що там будуть і надаватись послуги по утриманню безпритульних кішок і інші послуги надаватись. Тобто знайти сьогодні вільну ділянку, яка була також влаштувала б не тільки вона рівно віддалена від житлового, можна знайти її десь за межами міста, але вона має бути і приближена я для того, щоб... Ми її довго всі шукали, довго тут шукали. Не один сьогодні раз. По Заводській 165 така ділянка знайдена і наразі розроблена проектно, не проектно кошторисна, а зроблені топогеодезичні вишукування. От, зараз на сесії виділені кошти, і ми замовляємо проектно кошторисну документацію. А скільки коштів виділили? На перший етап зараз виділено 300 тисяч гривень. З цих коштів ми маємо замовити проектну кошторисну документацію, зробити її експертизу і розпочати
перший етап будівництва. Те, що міський голова обіцяв. А коли плануєте почати перший етап? Перший етап – це буквально фінуправління зараз будуть підготовлені після сесії, тому що вони за один день воно це не робиться. Підготовляться документи на фінансування. Ми з проектною установою заключаємо угоду, виділяємо аванс і починаємо розробляти. Ми вже дослідили, вивчили досвід інших міст і вже свої пропозиції, те, що ми хочемо бачити в проєктно-кошторисній документації, ми вже бачимо, ми прислуховуємось до пропозицій волонтерів, їхні думки і пропозиції наші маємо втілити в проєктній документації і розпочати хоча б, обмежити територію огорожею. Але на сьогодні дати початку будівництва ще поки що вона... Ну так, як міський голова говорив, що в вересні ми розпочнемо роботи, я думаю, що так воно і станеться. Так, так. У нас є на прямому зв'язку телеглядач, давайте послухаємо його питання. Я перепрошую, зірвався дзвінок. Зате в нас на телефонному зв'язку є пані Тетяна Касько. Вона директор департаменту екології Одеської міської ради. Саме в Одесі один з найкращих притулків нашої країни знаходиться. Як вони облаштували? Давайте почуємо і спитаємо в самої пані Тетяни. Добрий день. Тетяна Васильівна. Здравствуйте. Ви мене знаєте? Да, ми вас... Самое теплое пожелание и плодотворной работы сегодня и на будущее. Спасибо большое, Татьяна. Мы всей студии очень рады, что вы сегодня с нами на связи. Расскажите кратко ваш опыт в строительстве притулку для тварин, который в Одессе уже функционирует 6 лет. Как вы этого добились? Сколько вы вложили сил, а главное времени, и кто вам помогал в этом? Я постараюсь коротко вам рассказать всю жизнь. Работы нашего городского совета с бездомными животными очень быстро и поэтапно. Вы знаете, наверное, у всех это была большая проблема. И до 2003 года в Одессе точно так же было очень много бездомных животных, которые бросались на людей. Была эта букса, которые пугали детей, и потом цех, который уничтожал бездушных животных. И только благодаря совместным действиям защитников, волонтеров, одесситов, желанию городского совета совместно мы нашли возможность и с немецким союзом защиты животных в 2005 году открыть приют, который дал возможность показать и Украине, и одесситам, что гуманным образом можно защитить наших младших друзей, тех, которые помогают нам в тяжелые минуты, потому что вы знаете, как относятся наши дети к животным, проявляют любовь. И с 2005 года на этой работе приют, в 2006 году вызов закупления был закон Украины о защите животных от жестокого обращения. И в этом же году, ровно через год, в 2007 году, Одесский городской совет принимает программу охраны животного мира, где мы плотно и тесно работаем с немецким союзом защиты животных, где в этот же приют, который был открыт, мы уже гуманным образом отлавливаем наших собачек и привозим для стерилизации. Они там проходят стерилизацию, прививки и возвращаем в те же места обитания. Естественно, давалось это все нелегко. При нашем коммунальном предприятии при городском совете была введена новая служба, служба слова, которая была оснащена новыми и машинами, и врач. Все как положено, так все как в цивилизованном мире. Я вам хочу сказать, мои дорогие, что при вашем желании, при желании горожан всегда все получается. И руководители пойдут вам навстречу, главное только заходить. Я приведу вам одну цифру. На начало работы с приюта нашей программы в Одессе насчитывалось более 70 тысяч бездомных животных. На сегодняшний день после уже такого плотного сотрудничества у нас в Одессе насчитывается около 10 тысяч особей и прилегающих районах Одессы еще 10. Это прекрасный показатель. Пани Татьяна. И люди, и
животные, и дети. Розкажіть ще нам, як відбувалось фінансування? Скільки все ж таки максимальну частину фінансувала міська влада, чи все ж таки інвестор з Німеччини? Значит, городским советам была выделена земля под строительство приюта и союз. Немецкий союз защиты животных за свои средства построил полностью приют. Но мы точно так же, как партнеры, участвуем в согласно нашей программе охраны животного мира, мы закупаем вакцины и корма для животных. Поэтому мы с ними партнеры. Естественно, большая часть ложится на немецкие союзные животные. Люди, которые находятся на территории Германии, мы благодарны и признательны им, потому что это благодаря им, благодаря их пожертвованиям в Одессе и гости, и одессите спокойно гуляют на улицах. Они знают, даже если увидели... Пані Тетяна, я вибачаюсь, я вас... Она здорова. Я вас переб'ю, в наших гостей є питання до вас. І городський совет виділив землю більше 7 гектарів. Дякую, пані Тетяно. В нас є питання від наших гостей у студії. Прошу. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, як ви відловлюєте тварин диких, які не йдуть до рук, які не можна виловити такими методами, як петлею, як, допустим, шприцеметом? Як ви ловите тварин, які такі дикі? А я правильно поняла вопрос, як ми отлавлюємо животних? Да? Диких. Ну, такі, які не можна піймати по-іншому. Як ви виловлюєте диких тварин, які не йдуть до рук? Я правильно поняла вопрос. Они все бездомные животные, они все немножко дикие, так вы правильно выразились. Но на службе, слова, есть врач, который укол, а уколы на расстоянии, есть такие специальные, знаете, цветы, которые на расстоянии. И животное немножко замедляет свои движения и спокойно идет к рукам. Поэтому нет у нас каких-то жестоких обращений. Это первое. Во-вторых, мы отслеживаем на компьютере все движения нашей службы отлова, нашего коммунального предприятия, выведено на экран. Поэтому в настоящее время у нас идут одни благодарности от одесситов, от людей. Мы работаем честно, защитниками, с волонтерами. У нас очень много помощников, которые не безразличны к жизни города, к жизни животных. У нас еще одна радость. У нас в этом году был эксперимент успешно проведен, вам тоже понравится. Потому что не только в Одессе, по всей стране есть еще у нас бездомные кошки, которые очень-очень много быстро размножаются. И у нас в этом году проведен эксперимент 3 месяца с реализацией бездомных кошек. Просто реализовано более 5000 кошек, которые недавно появились 77 тысяч нового потомства. Дякуємо велике. Дякуємо велике, пані Тетяно. Ми дуже раді вашим здобуткам. Дуже дякуємо, що ви сьогодні були з нами на зв'язку. І зараз я все ж таки, після такого коментаря одеситів, я хочу дати вам слово, просто висловитись. Що ви з цього приводу думаєте? Ну, ви дивіться, пані Тетяно каже, да? Спільна співпраця. А якщо ми не можемо спільно співпрацювати з нашою владою, то що тоді робити? Якщо наш мер, ми йому кажемо, що на притулку працює людина, яка жорстока, він директор, Бойченка, ми робили акції протесту, кругли столи, зустрічі, і кажемо, ця людина просто-напросто жорстока, вона не може там працювати. А він нам каже, а він мене влаштовує. Я кажу, ну якщо він жорстокий, ви його залишаєте, значить ви теж така жорстока людина? Він каже, да, значить я теж така жорстока людина. То що після цього можна казати? Немає співпраці. От тому ми кажемо, що ми хотіли, коли вибирали владу, щоб була співпраця. Співпраці немає. Ці проблеми, які були, вони залишаються. І з нашої сторони громадської організації ми знову починаємо агресія, починаємо щось вишукувати, починаємо протестувати, починаємо доказувати, що дійсно треба щось міняти. І от стосовно того, що я запитала, як вилавлюються тварини дикі. Да? І от я хочу теж запитати у пана Гурського,
які в нас є засоби, щоб на даний час ми маємо відловлювати цих диких тварин. От нехай він мені скаже, що він, що там є в цьому спецкому трансі. Ну, по-перше, я хотів би сказати про те, що не всі волонтери співпрацюють з владою, а більшість волонтерів досить успішно працює з владою. Людина Євгенівна безпідставні наводить, немає фактів жорстокого поводження пана Бойченка з тваринами. Ніхто не каже, крім неї однієї. Це видно тому, що вона хоче стати директором комунального підприємства «Надія». Ми це побажання також враховуємо. Коли буде там настане період визначення керівника комунального підприємства «Надія», ми пропозицію Людмили Гринь, бо вона особисто зверталась з листами про те, що вона готова стати директором комунального підприємства. Але на шляху нібито стоїть Бойченко. Ми врахуємо пропозиції і Бойченка, і Людмили Євгенівни, і виберемо достойну людину керівником комунального підприємства. А всі засоби для відлову і гуманного поводження з тваринами на притулку «Добро» на сьогоднішній день є. Харчів достатньо, працівників достатньо. А які достатньо, саме засоби? І жорстких є і шприцемьоти, є і отлов, є і сітки. І фахівці, які виконують цю роботу, вони знають. Але я вам хочу сказати, що у тваринок оцих, собачок, в них є якесь певне природне відчуття про те, що от на цю бригаду вони вже реагують, вони і здалека відчувають, тому що є от багато звернень, що на там в тому чи в іншому районі є там група тваринок, які, ну, вони, знаєте, коли багато їх в одній стаї, вони реагують на велосипедистів, хтось проїжджає на велосипеді, вони всі накидаються, це гавкають, це шум, люди насторожено і маленькі діти цього бояться. Коли от ми пробуємо таким чином, що от якимось чином ці великі стаї зараї цих собак, якимось чином розділити. Тому що після притулку, які пройшли через стерилізацію, відбули свій період, ми їх назад завозимо в місця, звідки вони взяті. І в більшості випадків все є нормально. Але є випадки, дійсно, що тваринки створюють певну агресію. Ми там відправляємо бригади, і вони в міру своїх можливостей, кваліфікації, вони... Дякую. Пане Владислав, що ви думаєте з приводу коментаря пані Тетяни і тих коментарів, які сьогодні в нашій студії пролунали вже? Ну, я не можу сказати про ту кількість, яку вона назвала, чи дійсно вона може бути, будемо казати, такий отлов 70 тисяч було, а зараз тварин. Це дуже велика кількість. Для прикладу, можу вам надати таку інформацію, що з 2011 року, коли були створені в нас центр поводження з тваринами, по сьогоднішній день в місті Хмельницькому відловлено 2407 тварин. І це зовсім не проста робота. Тому що дійсно з самого початку тварин можна було брати практично голими руками. На сьогоднішній день ми відлавлюємо тварин в більшості вже приміняючи всевозможні засоби. Це і шприцемет у нас є, і петлі, і сачки. І тільки так ми можемо їх відловити. Все ще залежить від тої кількості бригад, які працюють в місті. У нас в місті на сьогоднішній день працює одна бригада. Взагалі вся чисельність центру поводження з тваринами разом з притулком становить 14 чоловік. Це не така велика кількість. В нас виходить одна бригада, яка займається одловом. Це водій і два ловця тварин. Тому надати дуже великий результат в цьому відлові ми не можемо. Моє питання до вас. А якщо в нас буде все ідеально, створиться в нас притулок, побудується точніше, скільки людей тоді буде потрібно для цієї роботи, яка виконується зараз? Адже зараз чим більший обсяг, тварин просто немає куди дівати, бо притулок переповнений. А коли буде працювати все ж таки притулок вже новозбудований на 400 тваринок? Скільки тоді потрібно буде? Попередній розрахунок ми так зробили попередні розрахунки на 400 чоловік, це потрібно десь порядка 21-22 чоловік. Тобто сюди входить і 3 чоловіка охорона, і ветлікар, і медсестра, і працівники по уходу за тваринами, і завідувачі. А які? Ну, тут же ж і комунальне підприємство, і буде вже і своя, і бухгалтерія, і має бути відповідно. І... Так. А КП «Надія», які в неї будуть функції, от по порядку основні? Ну, це основне поводження з безпритульними тваринами.
Ну, там не тільки поводження, там ж має бути ще там вплив на популяцію тварин, потім надання всіх потрібних медичних, так? Безперечно, у нас є такі перспективні побажання, як нам вдасться їх втілити в життя, я не знаю, але от є такі послуги, з якими мешканці міста стикаються, про те, що от виїжджаючи в відпустку, вони повинні мати десь можливість залишити свою тваринку в таких умовах, яка їх влаштує. Тобто готельно-сервісно якісь такі послуги також ми передбачаємо, але це буде другий етап. Перший етап, те, що ми хочемо зробити, це зробити притулок для тих тварин, які є, і створити перспективу. Але це буде прибуткова організація? Це не буде. Це прибутково, це підприємство, яке має бути існувати за рахунок міського бюджету, утримання тварини. Угу. Оці прибутки, щоб перейти на прибуткове, це треба надавати досить солідний ряд послуг. Цими послугами не перекриються витрати фінансувати з міського бюджету. Скільки це приблизно? До нас приїжджали інвестори, німці, з якими працює громадська організація, і міський голова зустрічався з ними. Були пропозиції про те, щоб прийняти участь і в будівництві, дольову участь в будівництві, і фінансуванню по утриманню. Німецькі партнери якби послухали міського голову і поїхали з тим, що ми подумаємо і надамо пропозиції, яких до сьогоднішнього дня. Але я перепрошую, німці в нас були не перший рік, вони були і минулого року, і цього, наскільки я знаю. Так. То до сих пір це питання, чи буде залучені інвестиції? Німці певним чином працюють з громадськими організаціями. Ми в їхні стосунки не вникаємо, тому що громадські організації їх не розкривають, яким чином вони працюють. Нам це недоступно. Ми сьогодні утримуємо за рахунок міського бюджету повністю цей наш притулок. А чи ви не думаєте, якщо б ми все ж таки залучили інвестиції, то цей притулок виріс би просто набагато скоріше, ніж ми. Ми звертаємося, ми будемо звертатись. Зараз ми не маємо про що говорити, предмета про те, що ми не знаємо вартості. Проектно-кошторисна документація має визначити вартість цього притулку і його розділити на першу чергу. Перша черга – це переселити той, який є з цією кількістю. Друга черга – збудувати перспективу на те, щоб ми активізували свою роботу. І пропозиції будуть щодо… Прошу ваш коментар. Ну, що я можу сказати? Просто німці устали 10 років і постійно брехні, ви розумієте? Брешуть. Німці приїхали, коли вже вони пропонували, що дамо гроші, будуйте притулок. Але щоб побудувати притулок, вони ж дали Дубово, там, де не можна будувати. І от Крівчук сидить, він знав, що не можна в Дубово будувати, бо це ставлені Кмельника. Гурський, я не пам'ятаю цю людину, ну він, може, теж знав. Німці приїхали, кажуть, ну давайте, ми дамо гроші, давайте будувати. А де будувати? В Дубово? Тож Дубово не можна. І виходить, трошки пізніше. Ну вони подивилися, що країна якась неадекватна, думають, ну то рішайте свої проблеми самі. Це перше. Пані Людмила, одну хвилинку, ви продовжите зараз. У нас є глядач на телефонному зв'язку, давайте його послухаємо, перепрошую. Доброго дня. Доброго дня, студія і усі волонтери, які дивляться сьогодні цю передачу. Дуже хочеться об'єднати волонтерські зусилля. І хочеться, щоб кожен, хто сьогодні бачить у дворі своєму таку безпритульну собачку, особливо яка з кліпсою, надав якусь посильну їй допомогу. Тому що більшість людей, які бачать таку тварину, вони вважають, що це має робити хтось. Ніхто за вас робити не буде. Ви є мешканцями цього будинку, вона вже ваша якби рідна, і будь ласка, опікуйтеся нею, не давайте їй можливості пропасти, і воду наливайте, і їсти давайте. І дякую. Ще хочеться звернути увагу тих людей, які сьогодні могли би в подальшому працювати і бути хорошими кадрами, тобто ресурсом тих, хто буде працювати на КП «Надія». Тобто люди, які люблять тварин, щиро люблять, не бачать у тому ніякого зиску, а можуть допомагати і, власне кажучи, бути безпосередньо у штаті майбутнього підприємства, нехай вони подумають добре. Дякуємо за вашу думку. А є у вас питання до наших гостей? Питання, наскільки буде комплектований штат людьми і в який спосіб цей конкурс буде відбуватися? Дякую, ми вас почули. Це дуже специфічна робота, так. Да.
Я вас зрозуміла. Дякую велике за ваше питання, за вашу думку висловлену. Але давайте по черзі. Я хочу, щоб пані Людмила все ж таки закінчила, і потім я надам слово, щоб вже і відповіли на питання. От правильно було сказано, що дуже специфічна робота, і тому ставити попадя кому, кого там, це неможливо. От пан Гурський так і не зрозумів, про що мова. Зараз поставили директора притулка, я сказала, що це жорстока людина. Він каже, що немає доказів, вже міліція надала докази міському голові, що він порушив 89 статтю. Там є лист спеціально офіційно від міліції. І тому, якщо він почитає, він ознайомиться. Такі люди не мають працювати, має бути дійсно конкурс. І конкурс, у нас є багато розумних людей. Я взагалі не розумію, чому немає навіть конкурсу, навіть на даний час. От. І стосовно отлова, стосовно вилова, значить, кажуть, є ж присимети, є, значить, там сітки, то, що от тільки що перерахували. Тепер дивіться, дзвонять до мене люди, дуже часто дзвонять. Людмила Євгеніївна, в нас є собака в дворі, вона не йде до рук. Як що робити? Я кажу, ну закривайте десь під'їздник, може десь уголочку прикрити. Визиваємо спецкомунтранс, щоб він приїхав, забрав. У них є тільки петля, ви розумієте? І вони, коли я особисто помню, допомагала людині закривати тваринку, от в уголочку закрили ми її і чекаємо спецкомунтранс. Він приїхав спецкомунтранс, взяв її на петлю і виловив. Якщо вони кажуть, що в них щось є, то я хочу, щоб подивитися, що в них є. В них нічого нема. Я кажу бригаді спецкомунтрансу, ви приїжджайте, беріть шприцемет, беріть там сітки, що у вас є, в них нічого нема. І тому ці собаки бігають і будуть бігати. Дякую, пані Людмила, надаю слово вам. У нас декілька хвилин, хочу, щоб ми все ж таки розставили крапки і на всіма питаннями. Ну, не будемо вертатись до того жорстокого поводження нашого Бойченко, тому що Людмила Євгеніївна знає, що на совісті в неї був приїзд на притулок ще з невідомими особами, які Бойченка побили. І Бойченко був струс мозку, знаходився в міській лікарні. Тому не треба говорити, хто жорстоко з ким поводиться, чи Бойченко з тваринами, чи ви з Бойченком. Але ми врахуємо всі ваші пропозиції при підборі кадрів. Але конкурс буде? В першу чергу ми забезпечимо роботою тих людей, які сьогодні на притулку працюють, на добро працюють, мають перейти. Про конкурс – це посада керівника, не конкурсна, але при підборі керівника міський голова повноважив нас підбирати людей, а відбір буде здійснювати ще комісійно чи кваліфікаційно. Яким чином? Це не є таке суттєво важне питання. Дійсно, людина, яка буде працювати на комунальному підприємстві «Надія», має розуміти, що то за робота, і має бути людиною кваліфікованою. Це суттєве питання, бо з директорами, принаймні на тій території, яка зараз, постійно якісь конфлікти. Там я не пам'ятаю, щоб там був директор, яким би всі там пишались і були задоволені. І тепер з приводу оснащення спецкомунтрансу, все ж таки, ваш коментар. От пані Людмила каже, що крім петлі ні разу нічого не бачила. Чи це так, чи ні? Ну, я думаю, що Олеслав Валерійович завтра заведе її на підприємство, покаже весь арсенал інструментів, які є. Діє. От вийдемо і будемо ловити. Абсолютно, я за. Так, будь ласка, приїжджайте, подивіться. Приїжджайте, подивитися, мені це не дає. Мені треба, щоб я бачила в роботі, розумієте? Що от тварина лежить бездомна, і ми маємо її піймати. Ви настояща українська жінка, ви хочете, щоб в руках потрогати. Дійдуть вам руки потримати. Я 10 років працюю, на всякий спритсимент. 10 років працюю, і я маю знати, як ловити. На всякий случай щось таке екстремальне, що приїхали, собаку не можна поймати. На вашу потребу завтра задовільнемо, що ви потребуєте весь інструмент, який є в арсеналі бригади, яка займається повідловою тварин. Дозвольте? Так. В прошлому році, в жовтні місяці, були виділені кошти 46 тисяч для придбання засобів відлову. Ми поновили петлі, купили новий шприцемет. Цей шприцемет в нас зареєстрований, він більше використовувався до певного часу як засіб для зупинки хижих тварин. Ви всі знаєте, що в нас на притулку є і ведмеді, і взагалі є великі тварини, і для того, щоб забезпечити безпеку мешканців міста, було придбано цей шприцемет. Два місяці назад Завроцький знайшов нам засоби, якими можна дійсно користуватися. На сьогоднішній день укладена угода, кошти проплачені, ми чекаємо поставки цих препаратів. До цього в нас препарат був, який може тільки зупинити тварину. Тому ми його не використовували.
Дякую велике. Ще одне невеличке питання до пана Віталія. От в нас є схоже КП «Ласка» в Луцьку, дуже схожа ситуація, але там звинувачують, до прикладу, директора у тому, що зникають тварини і неправильно використовуються кошти. Як буде забезпечена прозорість роботи саме КП «Надія» у нас, в Хмельницьку? Ну, сьогодні в нас відділ... Дуже-дуже стисло. Сьогодні кошти, які виділяються з міського бюджету на утримання, доступні для повної інформації. У нас є в інтернеті, багато є таких звернень про те, яким чином, скільки виділяється на харчі, на медикаменти, на утримання. Вся ця інформація доступна. Про це відомо нам, ну, як в комунальному підприємстві «Спецкомунтранс», так у нас в управлінні є на сайті розміщені оці всі витрати. Хто цікавиться, будь ласка, звертайтесь в «Спецкомунтранс». Тобто за функціонування КП «Надія» кожен зможе звернутися, отримати інформацію, прослідкувати рух коштів. Тарифи і виділені кошти затверджуються на сесії. Ми депутатам роз'яснюємо кожну цифру, кожну копійку, на що нам потрібно. І ці цифри виділяються рішенням сесії, виділяються з міського бюджету. Добре. Дякую сьогоднішнім нашим гостям, які були у студії. Дякуємо вам, телеглядачі, за увагу і за підтримку. Отож, діалог відбувся, але висновки зроблені ще не всі, тому, я думаю, до цієї теми ми ще повернемося знову. На сьогодні це все. Всім гарного вечора, до наступних зустрічей.